Наступне судове засідання призначене на 23 квітня 2018 року. Прокуратура і надалі принципово вимагатиме обрати підозрюваному у резонансному вбивстві в селі Нижня Апша Тячівського району запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, йдеться в заяві прокуратури області. 10 квітня прокуратура оскаржила до апеляційного суду Закарпатської області рішення суду першої інстанції, яким неповнолітньому підозрюваному у вбивстві 15-річного юнака змінено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Прокуратура Закарпаття звертається до всіх, хто володіє інформацією щодо підкупу будь-кого з посадовців у цьому вбивстві. Закликали звертатись із відповідними заявами до правоохоронних органів для притягнення винних до відповідальності. Нагадаю, наприкінці тижня стало відомо, що підозрюваний перебуває наразі у лікарні, що підтвердив і головний лікар установи. Підтвердили це і в поліції, далі пряма мова. Підозрюваний у вчиненні вбивства жителя Нижньої Апши дійсно на даний момент зараз перебуває на лікуванні. Це не є порушенням його домашнього арешту, оскільки він перебуває під контролем все одно правоохоронців, і поліція знає, де він знаходиться. Тобто в такому випадку це не є порушенням, навіть якби він перебував під вартою, то все одно він має право на те, щоб звернутися до допомоги медиків. Я запитував, оскільки ви питали дозволу керівника, ну, будь ласка, якщо ви хочете обстановку познімати, будь ласка, сюжет готуйте, але спілкуватися вони не бажають. Ну, в апеляційному суді засідання відбудеться вже понеділок, тож крапку ставити в цій історії ще зарано.